Призивний вік з 18 років. Чи розгляне рада чи ні? Я думаю, ого! Це точно Синютка, це точно Козицький. А третій, я не знаю. Я дуже люблю Єрмака. Угу. А Козицький нічого тобі не каже? З того, що ти про нього таке пишеш? Кожен телеграм-канал має якусь певну свою ціну. В тебе є якісь ціни? У мене? Так. Ну, на допис. Є. Яка? Друзі, всім вітання. Сьогодні, насправді, у нас один із найсерйозніших гостей, який був за весь час у нас в студії. Це є львівський політичний оглядач Дмитро Посипанко. Дмитро, вітаю. Дякую, вітаю. Що завітав. А зразу пояснення, чому тут сидить мій колега Олег Хурейба, тому що він сказав, що я не розбираюся в політиці, він буде мене страхувати. Тому, так. Олеже, будь ласка, починай. Ми говоримо сьогодні, типу, перше питання, яке я хотів поставити, це про політичний треш. Пояснюю чому. Тому що я бачився зі своєю там подругою, яка працює в обласній раді, і вона каже, ходим звідси, тому що мені вже зараз козирями, подумають, друге, що ти працюєш в політичному треші. Тому, Діма, скажи, будь ласка, що я не працюю в тебе в політичному треші? Я не працюю точно. Дякую, все. Спростовано. Для того він прийшов на програму. Все, вільний, дякую. Тому дуже багато з приводу цього, з політичного трешу, взагалі різних чуток і цих. Перше, знову ж таки, на свілі запитати, через гроші. Бо неодноразово чую, політичний треш, Посипанко, гроші, щоб про нього не писали. Ти дійсно береш гроші за те, щоб не писати про когось? А хто таке говорить? Ну, я не скажу. Подруга з обласної ради. Ні, дуже багато... У мене також дуже багато знайомих, які працюють типу, помічниками тих чи інших депутатів, і вони кажуть, що таке є. Тому я, ну, типу, одразу питаю, це так чи не так? Я завжди всім політикам кажу, щоб не потрапляти в політичний треш, треба себе адекватно поводити. Як в комунікаціях публічних, так і в своїй політичній діяльності. Тоді взагалі жодних проблем не буде. Мені завжди, нам дорікають, та, що ми дуже мало пишемо про Андрія Івановича Садового. Я завжди кажу, навчіться поводити себе публічно так, як Андрій Іванович, і тоді у вас жодного не буде жодних проблем. Тому... Прошу. Це, ну, я думаю, що Андрій Іванович готовий поділитися майстер-класом щодо того, як себе публічно поводити, як публічно комунікувати і так далі. І проблем взагалі ніяких не буде. І не тільки в політичному треші, взагалі в жодному телеграм-каналі чи в жодному медіа не буде жодної критики. Але просто, ну, речі треба сприймати адекватно, от і все. А таке питання, Дмитро, чи часто тобі погрожують за допис в політичному треші? Ой, дзвонять постійно. Насправді дзвонять, як тільки когось зачіпиш, одразу дзвонять. Зразу реакція, напевно. Зразу є реакція. Ну, я вже так би звик до того. Ну, в мене відповідь дуже проста. Я насправді дуже часто не беру трубку від таких людей. А якщо вже там щось починає чи просити, чи говорити, ну то пояснюю одну просту річ. Те, що я сказав в першому цьому. Не робіть дурниці, нічого не буде. Ну, все достатньо банально, бо люди чомусь, коли потрапляють там у владу, в політику, вони думають, що вони Бога за бороду тримають, їм за це нічого не буде. Насправді буде. І, ну, третій рік повномасштабного вторгнення, мені видавалося, що до кожного вже мало дійти, до кожного політика, що ну, з такими речами жартувати не можна, з державою жартувати не можна, з тим, що ви робите у владі, не можна. Але вони якось до цього всього дуже так ставляться, не знаю, пофігістично. Так. І тому, ну, час від часу прилітає. Але, ну, мене більше дивує, що вони такі... що ці всі політики, вони такі дуже дріб'язкові, так? Бо, ну, це ж політичний треш, це один маленький телеграм-канал, там нема великої кількості підписників, це не є там мільйонник, там навіть 10 тисяч нема. Але вони всі бояться критики, так? Публічної критики. Я завжди кажу, чому політичний треш затребуваний? Та тому, що він пише про це все. Всі там бояться про це написати, а політичний треш напише. Мені дуже часто, ну, це ж не секрет, що інформація звідкись приходить, так? Ну, я ж, ну, там, адміни телеграм-каналу ж не придумують цю інформацію. Значить, хтось її злив. І завжди питання, а чого ви про це публічно не напишете? Самі.
Так, ну кажу, ну ви ж всі маєте соцмережі свої, ви маєте там тіктоки, фейсбуки, інстаграми і так далі. Ну напишіть про це. А нам за це може прилетіти. Ну та окей, а типу ви думаєте, що... Мені не прилетить. Що, та, чи мені не прилетить, чи людям, які адмінять цей телеграм-канал, не прилетить. Та всім може прилетіти. Кожен може помилитися, так? Кожен може там проковтнути якусь фейкову інформацію. Кожному можна, вибачте на слові, втюхати будь-яку інформацію, так? Не завжди ти все перевіриш. Але, ну, типу, по-різному буває. Якось так. Це така сутоліська там тусовка, і тому новини швидко розвитаються. Це навіть не львівська, сказав, це така львівський п'ємонт. Львівський політикум, він там зависає, і вони всі дуже хвилюються, щоб там нічого про них поганого не було. Ну, слава Богу. А багато вас часто зливають якусь інформацію? Та постійно. Тобто пишуть там тобі особисто, або через адмінів, постійно, анонімно? Постійно пишуть. Ну, говорю, інформацію звідкись треба черпати. Угу. Так, щось ти сам знаходиш, щось знаходять адміни. Бо найважче це знайти інформацію. Так? Написати це не є велика проблема, і часу це багато не займає, і нічого воно не коштує насправді. А знайти якусь цікаву інформацію, це найбільше часу займає, це найбільш трудоємкий процес, бо ну, ти мусиш постійно сидіти, читати, моніторити, щось аналізувати, щось співставляти, щоб зробити якісь висновки, і після того виходить один там маленький допис. Так? Угу. Великі дописи не заходять, дуже часто не заходять. Не читає, так? Люди нас не хочуть читати, люди не звикли читати. Відео хочуть дивитися. Вже і відео не хочуть дивитися, хіба на 5 секунд. Ну, насправді дуже важко зараз людей дивувати, бо насправді дуже великий маса інформації. Так? Купа телеграм-каналів, купа медіа, соцмережі, говорю, ну, вони губляться в тому всьому. Дуже часто один там якийсь стьобний допис набагато краще там заходить, залітає, розлітається, ніж ти там сидиш годину-дві, думаєш, співставляєш, викладаєш якісь думки, щоб до когось дійшло. Але, ну, завжди говорю, що для політичного трешу, типу, стати там дуже популярним, ну, ніхто ніколи не ставив це завдання, так? Там для нього важлива ця цільова аудиторія, це те, що ти говориш, це тусовка, та, політична. Скільки зараз людей на каналі? 3600, якщо я не помиляюся. Це дуже мало, та, але насправді я говорю... Ну, але більше з того не того, скільки там підписників, а скільки піде після цього чуток, розумієш? Тобто ми одна знайома організовувала один захід, і вона хотіла попросити про рекламу в політичний треш, і що ти розумів, її переконали, тому що якщо неправильно цю подати інформацію, то чиновники можуть на цей захід не піти. Угу. Тому що якщо про це написав там, мовно, типу, Посипанко, там якісь певні чиновники не підуть туди, тому що знаєш, що там їх захейтять, або вони далі будуть там обговорюватись. От настільки, типу, Телеграм цей канал десь має туди вплив. А повертаючись до попереднього питання, на рахунок того, що приходить багато інформації, там анонімної якоїсь, там, не знаю, через якісь там телеграм-канали, знову ж таки, як ви перевіряєте інформацію? Є якась от все ж таки процес, от ти сказав, що ви там аналізуєте, правильно? Ви ж не зразу, ну, мовно, щось прийшло, вами зразу викинули по гарячих слідах. Це ж може бути і неправда. Ну, особисто я дуже часто сам перевіряю по своїй специфіці попередніх робіт, та залишилось дуже багато знайомих у владі, і на Винниченка, і в Ратуші, і так далі. Тобто все можна уточнити, перевірити і так далі. Звичайно, що є речі, які можна там за допомогою Гугла перевірити, так, це не складно. Це, ну, для багатьох це складно, але насправді це не складно. Це просто дуже часто треба просто зайти там на сторінку в пошуку, яка там видала не перша тобі, а трошки далі там перегорнути. І все можна знайти насправді. Але, ну, знову ж таки, це ж насправді не є якась там сенсація чи інсайди, чи ще щось. Це є дуже часто публічна інформація. Тобто це та інформація, яка має бути всюди, і вона має бути доступна всюди. Mm-hmm. Просто її дуже часто приховують з певних причин. А там деякі там телеграм-канали, такі як політичний треш, її роблять публічно. От і все.
Перевага там трешу в тому, що його там читають там більшість представників медіа, так? І якщо там політичний треш запостив якусь інформацію, то дуже часто журналісти вже включаються, особливо там розслідувачі і так далі, починають більше, глибше копати, угу. І потім накопують оту всю інформацію, і воно ще більше розходиться. Бо... Тобто це свого роду такий старт для чогось масштабного? Так, це якийсь такий чарівний пенділь, можна сказати. Бо... Я чому говорю, що ну, важливо дати оцей старт, mm-hmm. бо поява інформації в якомусь телеграм-каналі, вона нічого насправді не дає, не вирішує і так далі. А вже коли медіа перепровіряють все, накопують ще щось інакше, і коли оці всі речі з'являються вже в медіа, от тоді вже правоохоронні органи можуть без там заяви, без чогось зайвого відкривати, без заяви, відкривати провадження. Тому тут, типу, в цьому є відмінність телеграм-каналів і медіа. Ну так, але телеграм-канали зараз мають певний вплив. Купують рекламу. Ну, це реальність, так. Це реальність, з якою треба жити. Мені, наприклад, дуже дивно, коли там в нас багато зараз борців є з телеграм-каналами і так далі. Ну, можна боротися з вітряками, але чи є сенс в цьому? Ну, давайте закриємо всі соцмережі. Давайте будемо жити, як в Північній Кореї. Так. Будемо дивитися тільки телемарафон і хавати те, що нам дають. Те, що нам там зливають, да. Тому, ну, я не знаю. Я завжди кажу, закриють Телеграм в Україні, якщо вони придумають, як це зробити, хоча я собі не уявляю, як вони це зроблять. Ну, з'явиться інший майданчик. Ну, так не буває. Ну, святе місце порожнім не буде ніколи. Mm-hmm. Тобто, так. Завжди люди знайдуть, куди перейти. Перенести це все, так. І все. Тому тут я не бачу проблем. А є сьогодні вже монетизація на каналі у вас? Ну, це складно. Я скажу так, що насправді телеграм-канал чи його ведення взагалі нічого не коштує. Будьмо відверті. Ну, для того, щоб вести будь-який телеграм-канал, не один, їх можна вести, і ми ведемо не один насправді. Там політичний треш найвідоміший. Угу. Але їх можна вести кілька. Для цього потрібен сонос гаджет і все. І доступ до інформації, трохи фантазії і вміння викладати думки в речення. От і все. Насправді воно нічого не коштує. Та ми запустили там кілька, пробували і Patreon запускати, зараз запустили там Buy Me a Coffee. Ну таке там якісь копійки капають. Але насправді. Воно нічого не коштує. Це не медіа, це не газета, це не радіо, це не телебачення. Туди нічого не треба вкладати. Ти банально... Треш взагалі починався як забавка. Це був 20-й рік, це було перед місцевими виборами. Це починалося все як хобі, просто тролити політиків, які не вміють писати дописи і не вміють правильно подавати свої думки. Взагалі з цього все починалося. Це там за 4 роки він вже змінився повністю і перетворився на якесь там джерело, якого там бояться політики. Але я тішуся, що вони хоча б чогось бояться. А хто так в лапках твій улюблений політик? Синютка. Да. Чим він не доводив? Ну, я тебе потім покажу. Та не то, що не доводив. Ну, Олег Михайлович дуже специфічний чоловік. Таких складно любити. Але Олег Михайлович із тих, який завжди економить на своїх піарниках і на своїх комунікаційниках. І тому в нього завжди вилазять якісь лажі. І то такі дуже жорсткі, з яких просто хочеться сміятися. Ну, але насправді є таких багато. І вода, і в обласній раді. Ну, на жаль, у нас влада, політика така, що там поле не оране для таких, не знаю, там пабліків, як політичний треш. Таких можна запустити 10. І всі будуть мати роботу, так? І кожен буде мати свій окремий контент. Олеже, а твій це... улюблений хто? Що? Політик. Ні, я не буду. Це не будеш говорити? Ні, я не буду це говорити, ми будемо ще з ними спілкуватися, розумієш? Ти уявляєш, яка це монетизація перед виборами? Може бути? Може бути. Ну ж. Правильно? Мають заносити котлету перед виборами. Тут не справа в тому. Насправді... Ні, ну якщо правильні думки, правильні посилення, чому ж не запостити умовно? Правильно ж? Ну, то все можна.
Я насправді розумію, чому там влада в Києві намагається боротися з телеграм-каналом, так? З телеграмом взагалі. Mm-hmm. Бо телеграм-канали це є, ну, фактично, вони заміняють зараз медіа. І вони не можуть їх контролювати. А вони не можуть їх контролювати, вони не можуть їх оподаткувати. Бо, ну, дуже складно довести, що, що ти заробляєш на цьому телеграм-каналі. Ну, це Unreal довести десь там, не знаю, правоохоронним органам чи ще комусь. Тому там вони з ним борються, бо це вже скільки було чуток про Джокер, та? Угу. Який там десятками тисяч не гривень заробляє. Ну, знову ж таки, це інші телеграм-канали писали. Але, ну, держава, це все проходить повз державу, і тому державу це хвилює, я це розумію. Топ-3 політики, про яких ти найчастіше пишеш, на твою думку? О-о-о. Ну, то це точно Синютка, це точно Козицький. А третій, я не знаю, я дуже люблю Єрмака. Угу. А Козицький нічого тобі не каже? З того, що ти про нього таки пишеш? А що ти? Я там бачу якийсь допис. Погано пиш. Про три речі, сьогодні був. Три речі, які точно залишаться, дві речі, які точно залишаться після Козицького. Це навпаки, його похвалили. Я просто не пам'ятаю контекст. Або там, ну, насправді, питання декомунізації, яке вони закрили, це тут тільки його похвалити треба. А взагалі допис був про те, що відбувалося в стінах обласної ради, коли голосували про передачу Львівської обласної клінічної лікарні з комунальної власності державної. Угу. Тобто, ну, як на мене, це, якщо вони це доведуть, те, що вони презентували на сесії Львівської обласної ради і доведуть, і зроблять з цієї лікарні реально те, що вони хочуть зробити, то тут можна тільки аплодувати і хвалити за це. Бо, ну, врешті комусь дійшли в руки в області посунути чинного керівника цієї лікарні, який там років, не знаю скільки, 20 керує, та туди страшно заходити в цю лікарню. Добре. Там говорять, там є якісні лікарі, але сорі, ну, крім лікарів, ще мають бути якісь умови. Угу. Завершуючи питання, тема з телеграм-каналами, хотів поставити питання, просто все ж таки, кожен телеграм-канал має якусь певну свою ціну. В тебе є якісь ціни? В мене? Так, ну, на допис. Яка? У всіх є. Ну я ж кажу, що всіх є. Просто цікавий твій, бо людей не цікавить. Тобі для чого? Ти хочеш клієнта мені привезти? Це все залежить насправді. Від того, який... Насправді немає якоїсь чіткої ціни. Є, наприклад, речі, які там люди хочуть прорекламувати чи щось донести. Тобто не політичний пост? І це насправді і політичний можна. Ні, я розумію політичний, але мається на увазі, що не політичний пост, ясно, що буде коштувати дешевше, ніж політичний пост. Та, звичайно. Ну, політика завжди дорожча, в будь-якому медіа. Реклама політична, вона коштує в рази дешевше, дорожче, перепрошую, ніж на цьому. Але, ну, це насправді не так часто буває. А знаєш чому ціни? Я тобі скажу так, це дорого, окей? Підійде тобі такий. А знаєш чому? Чому? А щоб не зловживала. Правильно. Щоб написала всяку фігню. Ну, бо насправді я знаю дуже багато телеграм-каналів, де можна за ходох поставити якийсь допис. Але, ну, але хто це потім буде читати? Ну, ти там заробиш пару гривень дуже швидко. Пару тисяч гривень дуже швидко ти заробиш. Але його через тиждень чи через два перестануть читати. Бо там буде всякі... Шлак. Бо там будуть, ну, реально, шлак тобі зливати, ти будеш ставити це все, тобі будуть дякувати, там, дали тобі пару гривень, ти тішишся, заробив. А мене так би не цікавить. Ти дивишся на довгу перспективу таку. Ну, як я дивлюся на довгу перспективу? Він взагалі вже, телеграм-канал вже живе 4 роки. Ну, бачиш. Це, говорю, це все починалося з того, що він тупо тролив. Таких зальотних політиків, як Синютка. Ну, він там був просто в топі на початках. То вже потім трошки менше про нього. Ну, насправді він мені вже дуже мало цікавий. Але ти гарно сказав про те, що типу, це політики, які економлять на своїх прес-секретарях. 100%. Так. Це їхня найбільша проблема. Якщо ти хочеш якісні комунікації, за них треба якісно платити. От і все. Вмієш сам вести, веди.
А не вмієш, ну то візьми собі на роботу людину, яка це буде робити якісно. Ну багато молодих політиків самі ведуть свої сторінки, я бачу. Багато, типу, є такі, так. А багато хто беруть таке нардепи, по акції. Є кілька нардепів, які, ну, вони реально дуже якісно самі ведуть свої соцмережі. Бо потім ці всі профтики, вони десь вилазять на виборах, або ще десь. Ну, а як в загальному, на твою думку, ситуація, ну, от політики і TikTok, це взагалі ок? Ну, як? Я дуже багатьох політиків консультую, так? І я всім говорю, що TikTok це не є соцмережа для політики. Чому? Я можу помилятися. А той, як його звати, господи? Той, що в TikTok веде трансляції під час Верховної Ради, я забув. Хто? Гончаренко? Гончаренко. Ну, та там просто такі вот повідомлення, там 2-3 тисячі, 10 тисяч глядачів буває. Ну, класно. А який, я завжди говорю, добре, який фідбек від цього? Хто твоя аудиторія в TikTok-у? Так там зараз жіночки сидять, в'яжуть, дідусі бісеро це плетуть, продають. Там все, TikTok виріс, тобто TikTok немає вже віку. Та окей. Якщо там сиділи зараз діти, то там сидять жіночки, які замовляють плаття, сумки, взуття, чоловіки, які дивляться там вибирають добре, машини. Добре, нехай буде. Я, скажімо так, я політконсультант минулого покоління, так? Я вважаю, що політик... Я теж TikTok з 90-х. TikTok з 90-х, бачиш. Політик має все-таки... Якщо комунікувати, то комунікувати серйозно. І комунікувати сенси, ідеї і смисли. А не просто розказувати і робити хайп на тому, що от я, Льоша Гончаренко, я тут, блін, стрімлю з Верховної Ради, хоча це заборонено робити законодавством. Ну, я дивлюсь. Мені тобі цікаво? Мені деколи цікаво, тому що люди пишуть дійсно такі питання, які ніхто не озвучує. Розумієш? Він відповідає на них питання. Ну, мені цікаво подивитися. Це не впливає ніяк на мою думку з приводу того чи іншого політика, з приводу того чи іншого питання. Але якщо це прикольно роз'яснення, то чому ні? Це має, воно має право на життя. Я погоджуюся. Але це треба бути таким, як Льоша Гончаренко. Так, от в нього є таке. Але в нас таких політиків скільки, ну, я думаю, пальців на двох руках забагато. Не можуть живо говорити, от я так думаю, не вийдуть. Так вони камер бояться, вони заходять в студію, їх потом покриває, вони починають заїкатися. І просять питання наперед. Це більшість політиків. Питання наперед, а ще це прибери питання. Заготовлені відповіді. А які тоді просто зміст того інтерв'ю? Ну, в чому прикол? Ну, для них ти даєш питання своїм гостям. Ну так, наперед? Ні, ніколи. А то, уявляєш, приходить до тебе політик, не приходить, а дзвонить за тиждень його помічник, каже, дайте мені питання. Він тобі дає, дайте ти даєш перелік питань. Дайте мені котлету. Ти даєш перелік питань, вона тобі каже, значить, це питання ми забираємо. А тоді скине тобі текстовий документ з готовими відповідями. Він буде відповідати отак. Він приходить, твоє завдання просто сидіти, він відповів, ти ставиш питання, Я у свій час трохи на телеку попрацював, то були такі випадки, що не просто питання просили. Приходили і тобі давали готові питання, по яких ти маєш працювати. Так, ну це якщо платять гроші. Якщо платять гроші, вони приходять зі своїми питаннями. Саме після таких випадків і з'явилася ідея створити телеграм-канал «Політичний треш», щоб хоч трохи про такі речі якось розповідати і їх показувати. Бо насправді ж цього, пересічний глядач, він цього не розуміє, він цього не бачить. А воно є. Воно є, і це страшна проблема як для медіа, так і для виборця, так, який потім йде на виборчу дільницю і голосує за цього політика. Твоя думка з приводу TikTok і політики? Ну, було б прикольно, якби вони там якісь такі, знаєш, чи як каже Лука Гарблімочі, то було б цікавіше. Такі є, та зараз. Так само, типу, якісь такі квести, знаєш, там в Верховній Раді, наприклад, раз зібралися і кидають бутилку. Типу, проголосуємо за законопроект, ну давай, раз, оп, встала, раз як в тому, ну то треба тоді так то все робити, чи як? Ну? Тоді ти розумієш, тоді це не корумповано, це фарт, так доля, от, типу. Або рулетку яку, знаєш, оце. Але в одному випадку то було так, не вставай, став. Чекай, ще раз. Передбачення якісь там тягнули, дістають піджикот сюди там. І ти проголосуєш за закон до другого читання. Їм би там взагалі треба було поводити, на мою думку, якісь такі приколи. Якщо б мене туди допустили, я би там ту ситуацію поправив. Знаєш, десь там щось запороло, і стоїш, наприклад. Знаєш, я вернувся зараз зі зборів, і я так кайфанув. Я насправді знаю свого компаньйона по промоушен вже дуже давно, але я ніколи не думав, що він настільки жорсткий в плані дисципліни. Але це правильно. Наприклад, в нього поїхало на збори 50 дітей.
Ну і там один щось запоров. Ми його покликали в кімнату, і він тому 3 дні ходив в шоломі і в капі. Типу, поняв, знімав капу тільки коли заходив хавати. Ну, от ти прикинь, така ситуація, який законопроект запоров, діли йому шолом. Він ходить по Верховній Раді в шоломі і в капі. Ні, нормальна схема, правильно? Зразу всі бачать, що він я запоров. Я зразу відкриваю нам свої двері. You are welcome, Ukraine. Ні, ну це... то так, коротка та, знаєш. Але ні, вони вже, в принципі, працюють. Я бачу, типу, теж аналізую багатьох депутатів Верховної Ради, вони працюють по алгоритму, та? Тобто, він сидить і зразу що, типу, зразу екшн, зразу перших 5 секунд. Призовний вік з 18 років, чи розгляне Рада чи ні. Я думаю, ого, просто отак от лайк, збережений. Це може бути з 18 років, ну це неправильно. Ну так, це дитина, 18 років, це ще фактично дитина. Ну почекай, вони таким причином привертають увагу, потім вже, типу, роз'яснюється все. Взагалі, політики підлаштовуються насправді. Там, та, бо багато соцмереж для такого політичного піару відмерли, так? Взяти там Фейсбук чи Інсту. Фейсбук, мені здається, взагалі мертвий. Для політичного піару він мертвий. Чому? По-перше, його алгоритми працюють настільки тупо, що, тупо. Що там досягнути якогось результату це Unreal природнім способом. Природнім. А рекламки там постійно. Так, правильно, бо Facebook – це just business. Так. Всього-навсього. Він створювався як мережа для соціальної мережі, а зараз це бізнес. Тобто ти там жодну політичну ідею, тезу не проштовхнеш, якщо ти не закасуєш Facebook. От і все. На Facebook, до речі, бабам брою нормально. Була аналітика, скільки мери міст там витрачають. Так, було недавно. По 2000 доларів за 3 місяці, там, 200. А Садовий скільки витрачає? Йому не треба накручувати собі, в нього дуже гарна аудиторія. Він, насправді, так. Там медійники гарні. Не платить. Я не пам'ятаю Садового рекламних дописів. Я теж не пам'ятаю. Та йому не треба рекламних дописів. Ну, в нього раніше, на початку війни, я пам'ятаю, ми з тобою про це говорили, що Козицький пише, що повітряна тривога, і Садовий пише, що повітряна тривога. Садового 1000 лайків, Козицького 36 лайків, розумієш? Ну, тобто, наскільки розкручений, типу, був оцей... Та я б не звертав взагалі увагу на лайки. Так, звичайно, але я просто кажу про алгоритми, про... Ну, Андрій Іванович дуже довго, скажімо так, працює над цим. І в нього дуже-дуже крута медійна команда. Вона непомітна, але вона дуже крута. Але медійна команда, вона мусить бути крута, тому що це як умовно в бізнесі. Ти не будеш в тренді, ну, до побачення. Сьогодні треба дуже швидко все робити і адаптуватися. От як Олежик сказав, ну, людина, яка умовно 10 років назад вела якось, вона не може сьогодні вести так само. Вона не адаптувалася, вона не в ринку, вона не в грі, вона залишилася поза ринком. Я взагалі говорю завжди своїм, знову ж таки, там, клієнтам, не клієнтам, людям, які до мене дзвонять, щось питаються, що якщо ти хочеш якісні комунікації покрити всі соцмережі, ти на кожну соцмережу мусиш шукати спеціаліста. Там. Нема зараз універсалів, які тобі буде вести всі ідеально три. Facebook, так. TikTok, там, Telegram чи Insta. Нема таких. А ще якщо ти хочеш YouTube, ну то сорі, там має працювати команда. Але коли вони починають розуміти порядок цифр, ну, їм зразу відпадає це бажання. Їм вже не треба команда. Там вже нічого не треба. Вже десь один допис поставити і все. І на тому закінчуються їхні потуги щодо піару. Ну. Як на твою думку, зараз от популізм, спекуляція на війні? От. Досягнула вже якогось піку, чи це ще тільки розкачка? До речі, чи були якісь такі трошові випадки? Політичний треш насправді намагається повністю уникати теми війни. Угу. А ті, хто роблять надалі піари на війні? Ну, насправді це дуже сумно. Сумно. І дуже курвить. Курвить. Знаю, ну, реально десятки прикладів, коли люди в формі роблять собі піар на тому, що вони типу служать, хоча насправді вони, їхній фронт пролягає десь там між Емілі і Едемом. Але, ну, не знаю. Ми прийняли рішення не світити ту тему. Насправді. Бо вона дуже складна, так? І якщо є люди, які хочуть тим займатися, я думаю, що там поле відкрите, і там можна собі буде робити такі перегляди, що ого. Але, ну, треш не зачіпає цю тему, хоча реально дуже багато є. А от теми гуманітарки, теми допомоги передачі там автомобілів? Воно вже зараз все заспокоїлося. Так?
Зараз, насправді, це було минулого року, це був просто тренд, про це писали всі, і правоохоронці купу відкопували тих речей. Зараз вже й не чути, ні зловживань там по системі Шлях, ні з гуманітаркою, якісь там одиночні випали. Одиночні а цьогорічний тренд це ухилянти, так? Так. Але з тим, знову ж таки, з тим теж складно. Тут треба боротися з, в першу чергу там, з вищими навчальними закладами. З язика просто зняв. А що? Ти що теж студенти не вгодили? Ні, та не при чому тут студенти? Тут не студенти. Я бачив, у купі в еліти було, ну чекайте. Ну так у КУ, це тільки всі увагу звернули на те, що у КУ на другому місці по доходах. Був як приватний виш. А ніхто там не помітив, наприклад, такі цікаві виші на 14-му місці, виш, про який там політичний треш неодноразово писав. Який? Де, так, як він називається, Львівський університет бізнесу та права. Я всім його рекомендую. Ну, супер. В них на 700% зріс цей. Це по моїм рекомендаціям, почекай. Ну. Молодець. Ти там вдолі корейба. Я туди підкладив абітурієнтів. А є, я почитав якийсь закарпатський, угорський, якийсь університет і так далі. Що це взагалі за виші? Звідки там студенти? Ну, але дивись, зараз все ж чесно, покрокова освіта. Наступна ланка. Я не хочу в цю тему. Ні, це тема дуже складна, насправді. І я тішуся, що Міносвіти дійшло до того, що хоча б вже є перший виш, якому там забрали ліцензію. Так. Десь в Запоріжжі, якщо я не помиляюся. Добре, а мене збісили. Добре, закрию ту тему. Мене збісила ситуація про 160 балів на аспірантуру. Я написав на 157, і читаю допис лісового 160. Я тут чуть телефон не розбив. Чесно, не шарю. Скільки балів треба? Це ужас. Не цікавлюся аспірантури. Ну, це ужас. Чому ужас? Ну це ужас. І державного нема, типу, платного денного. Ну все. Тільки розумні вчаться. Це добре. Принципі, так це добре. Непогано, ну чо. Хоча, з другої сторони, якщо людина не дуже розумна, ну і хоче навчитися, якщо вона тупа. Ну, але це, напевно, аспірантура трохи не в тому місці. Добре, ми підійшли до такої теми, чи варто? Чи варто зараз розхитувати політичні, типу, оці всі скандали? Скільки вони самі розхитаються. Нас війна. Вони самі розхитуються. Що, війна це ж не привід для того, щоб замовчити, що війна це зараз, типу, дати. Ну та добре, але все одно, типу, хоче, вони зараз один на одного гризяться. Розумієш, один на одного це по цей. Ну чи це варто? Ні, я думаю, ну, що я публічно реплю на точно, тебе, що ти ні, погано керуєш. Це точно не варто, але це мусить бути в якихось закритих умовно кабінетах. Ну вони мусять між собою розібратися, тому що це неправильно. Ну а болото це на все на найвищому рівні не можуть розібратися. Тому що це неправильно. Сьогодні люди не мають. Знаєш, це як в родині, коли йде якийсь скандал, так сусідам на що то чути. Ну це ж є внутрішня ваша ситуація. Ви маєте закритися десь в якійсь чорній кімнаті, умовно, де немає там звукоізоляції, щоб ніхто там не прослухав, не записав, щоб не було якогось витіку інформації. Треба набити один одному рожі, але закрити там питання. Ну от просто про Єрмака і тому подібне. Ну про багатьох ходять різні такі. А скажи мені. Ти знаєш, багато сьогодні людей про кого не ходять. Ну чекай. Ви мені хоч одного. Це топовий політик, ну типу, в плані медійності, так? Він всіх на слуху, Єрмак, його там перерепочують, і тут на нього щось там лиють. Чи варто це робити в медійному полі? Для чого? Питання, хто лиє? Остання стаття з'явилася, якщо не помиляюсь, на Блумбергу. Ну то питання, хто лиє? Ну, все одно хтось виніс то, звідси. Ну та, може хтось звені звіти, а може, ну давай так, Єрмак це вже не є політик національного рівня, так? Так. Це політик, який вийшов на міжнаціональний рівень. Про що йде мова? Але політик, який за своєю посадою не мав би бути там. Як ти думаєш, от дипломатія це взагалі складна штука. Дуже складна там, штука. Там кожен дрібний нюанс, він може відіграти дуже важливу роль в майбутніх перемовинах. І коли давай згадаємо саміт миру, так? Ну добре, приїжджають тут такі Єрмак, такі дипломати, дивись, я там читав про нього там в політичному тресі, що він такий. Це впливає на імідж наші на міжнародній арені. Не в тому справа. Справа в тому, що, наприклад, коли в нас роблять це підсумкове фото, і є перші особи держав, 50 чи 60 чи 100 держав і так далі.
І Єрмак, і Андрій Борисович. Ні, але Дмитро з самого початку дуже правильно сказав, щоб не відходити від тої теми, яку ти зараз підняв. Якщо ти сьогодні, ну знаєш, як ти не вважаєш за собою якихось буків, ну то ти спокійно виходиш і говориш. А якщо ти щось, ну ти стаєш на серйозний шлях, правильно? Тобто ти вже не належиш сам собі, ти вже маєш бути настільки думати про кожен крок і про кожне слово. Ну, ти подивись, скільки в соцмережах сьогодні відео, як прийшов там якісь особливо люди, які там радники, заступники, як він прийшов з собачкою до ветеринара, а там сидів військовий без ніг, він не міг встати. Ну що, це нормальна поведінка? Ну, навіть по-людськи, причому тут неважливо, хто він. Ну, ми ж всі люди в першу чергу, правильно? Так. Це таке недопустимо, на мою думку, ну, якщо відбувається якась така ситуація, і людина, яка керує державою, дозволяє собі такі вчинки, ну, як? Ну, то я не знаю, мені здається, їй треба в першу чергу напередок зразу. У нас дуже, дуже велика проблема якраз от з тими людьми, які є типу у владі, але вони насправді не у владі. Ну, так, нічого не придумували радників, помічників і так далі. В мене, до, наприклад, до Андрія Борисовича взагалі би не було жодних питань, якби він зважився на те і перейшов з посади глави Офісу Президента на посаду прем'єр-міністра. Тоді ти там стаєш реально там, другою чи третьою людиною в державі і роби все, що ти робиш. Ти уповноважений на це хоч кимось. А коли ти глава Офісу Президента, то ти маєш забезпечувати роботу Офісу Президента і Офісу Президента. Так. Все, твої функції на тому закінчуються. Обмеження. Вони обмежені. Хочеш мати більше повноважень, займи цю посаду. Ось і все. Якщо ми правова держава, то ми маємо рухатися в правовому руслі. Дай, що той прикол в нього з тим телефоном. Він там щось шукає. Ні, то він постійно щось шукає. Це людина, яка не сидить спокійно. Я все вже спокійно. Все бачу, я бачу, що тобі теж підготували питання, що закінчилось питання. Мені? Ну. Мені не готували питання. Чи ти сам готував? Я прекрасно знаю, що про це. Ну, питай. Час ще не закінчився. Так, я просто говорю про внутрішній міжособистий цей. Бо ми зараз ліземо один на одного, ми просто сваримося один на одного. І це починається від низу до гори. Та? Тобто зараз люди настільки злі, вони живуть настільки вже довго, ну це більше психологічно, але все одно в тому стресі, що вони один на одного просто кидають оце все, вибачте, гавно в соціальних мережах. От я пишу сьогодні пост, там от він такий-то, такий-то, він переписав взагалі машину на тещу і тому подібне, він такий-то, такий-то. Люди то роздули, хоп, далі вже десь там. Але люди, послухай, люди і давай відмотаємо війну. Коронавірус, давай ще відмотаємо. Відмотаємо 14-й рік, там, відмотаємо ще назад. Ну, був хоч колись період, коли такого не відбувалося? Ну, назви мені, коли таке було. Чи коли Кучма йшов, казав, що будете ще зі мною плакати? Ні, ну то добре, але це щось до чогось приводить, правильно, це наслідок. Люди мають сьогодні зрозуміти, що кожна дія, кожне слово, вона має наслідок. І завтра, післязавтра чи післязавтра їх то дожене. І треба буде нести відповідальність за це. Чому сьогодні може людина щось запороти, вона розуміє, вона спочатку не розуміє, потім протягом там 2-3 годин, як то кажуть, там ті відділи, хто там, маркетологи чи хто вони там є, йому говорять, треба терміново вийти, він же виходить тут, то я там був, ну. Це ж так можна тоді. Чому ми так не можемо робити? І чому так можуть робити тільки політики? Про те, що йде інформаційна війна, ніхто з нею не бореться. Ми не встигаємо за оцими ІПСО і всякими цими вкидами. Це як колись, я тобі скажу, коли я перший раз видалив інстаграму. Ну, це було дуже давно. Зайшов, коли почав там теж вести якийсь там свій блог, щось туди-сюди, були підписники, то все. Потім той з'явився Балтазар Обей. Я до сих пір то пам'ятаю. І почав лити всякий бруд на нормальних людей. Тобто він дзвонив умовно, як потім виявилося, взагалі була вона. Дзвонив там умовно до тебе, каже: о, братанчик, я там тебе вчора бачив, що ти там був в готелі, там стою. Якщо ти зараз мені не даш інформацію якусь на того, то я це завтра висвітлю. Ну, то там такого понакручував, та, про що ти говориш? Там таке було, там їздили, ловили, там вже люди чуть не вбивали один одного. Там таке виписували. То такі от були фотографії там, чи дівчини, чи хлопця, і от такі відпости і описи. Ну, про що ти говориш? Та там просто. А потім, коли його, її спіймали, там вже потім через який час я повернувся, бла-бла-бла. Ну, другий то вже якийсь клоун був, там нічого такого не було. А та перша, вона якась була, ну, нормально писала, тобто це не просто там людина з вулички, вона це гарно пакувала і видавала таку інформацію, що я особисто знаю 2-3 людей, яких підламало так, що ну дуже серйозно, розумієш? Тобто один одного зливали? Так, що там той переспав з тим, там наробила то, там вкрав гроші в того, ти а той... Ти підкидаєш ідею. Ти розумієш, ти зараз людям підкидаєш ідею. Таку. Ну, завтра таке починається. Хай починається, і що? Зараз ну, все, що немає. Так воно відбувається постійно. Ми просто не все помічаємо. Ми не все помічаємо.
насправді. Жити треба порядно, ну, в будь-якому випадку. А якщо ти сьогодні щось таке зробив, ну, треба не боятися внести відповідальність. Я думаю, що в кожного з нас в минулому були якісь вчинки, які там, ну, були неправильні, невірні. І якщо сьогодні хтось задасть це питання, ну, я готовий на нього відповісти, чому я так зробив, да. І що дійсно, та ні, то там був інакший зміст, ну ти там комусь копнув когось сраку, та ні, я його не копнув сраку, це я його хотів поладити, по спині так вийшло, ну як ти це, ну копнув сраку, ну копнув було. Добре. Насправді соцмережі це зло. Це велике зло, я завжди про це говорю, бо ну, в нас люди не готові, в нас люди не вміють жити в такому... не знаю, як то правильно сказати, оточенні, так, коли фактично там твоє... Вони спочатку намагаються самі зробити своє життя публічним і стати там, не знаю, впливовим інфлюенсером, блогером і так далі. А потім, коли починається якась хвиля хейту чи ще чогось, вони дуже часто психологічно ламаються. От і все. Ну, бо не кожен переживе, не знаю, там, мінімальну хвилю хейту. А вже не говорячи, коли там якась жестякова. Просто я говорю, що це все треба очолити. Не можеш контролювати, очоли це. Ну, не знаю, як це зробити. По хвилі хейту, то як в тому, знаєш, як тоді, ну, я дивився, ти вряд ли пам'ятаєш, але як Баджо тоді не забив пенальті, ну, і після того, що в нього, потім він описував своє життя, що було, коли він вернувся, що з ним взагалі відбувалось, ну, йому жити не давали. Але він то, типу, пройшов, бо потім він реабілітувався. А в Колумбії був чувак, який не забив пенальті, приїхав, йому голову відрубили і поставили на кол. Фани, ну, щоб ти розумів. Ну, чувак от не забив пенальті, да? Ну, десь там, не знаю, психологічно не справився, ще щось. Того просто пісочили рік, а той приїхав, його зарубали. Ну, розумієш? Та люди після хейту з хати не виходять добре. Ну, я буду тобі пишно писати, тобі сьогодні багато. Історії страшні скидати. Скажи, я знаю, де я бачу мою фотографію. Злий мені інформацію на когось іншого. Я зрозумію, хто це тоді. Та, і що, як малий, знаєш, як малий забігає, коли там, ну, такий на секунду дуже позитивна пауза. Десь сидить в туалеті, найстарший, молодший забігає, сфоткав його, каже, не здаш мені ту іграшку, вийти на соцмереж. Скину Емі. Скину Емі. Давай, фіналізуємо. Ми розуміємо про донати. Так. Як взагалі ти відносишся до донатів? Та це позитивно, це не то, що позитивно, кожен з нас мусить це робити. Хто не там, той має тут, як мінімум, донатити. Те, що може. Та всім зараз важко. Воно... Це третій рік. Да. Люди не тільки там морально втомилися, люди втомилися і фінансово, мабуть. Це складно, але ну, себе треба витискати. То, що можеш. А ж знаєш, що замітив таку тенденцію, що якщо раніше це були якісь там збори на банку, то зараз збори, ну, типу, просто люди починають оце вже, вони наїлися того, і їм мало, їм треба видовище. Це непогано, це навпаки в плюс. Що зараз, коли відбувається благодійні вечори, раніше це там продали картину, зібрали собі камерно. Зараз приїжджають зірки, топові ведучі, блогери, помпезність. Да. І хто зробить помпезніший вечір, щоб зібрати гроші? От, ну, це вже така, знаєш, типу, свого роду челендж, так, такий челендж запустився. Хто крутіше, типу. І це круто, що вони, це на благодійний засіб. Так, але скоро я тобі скажу так, що буде вкладення в такий захід мільйон доларів, а зараз беруть там мільйон гривень. Мені то щось нагадує. Ну. Були такі випадки, та, але ну, насправді найважливіше в тому, щоб не було таких скандалів, як останнього це був з Охмадитом. Там. Коли реально там цілим світом збирали на відновлення Охмадиту. А вони хтось на тендер відведуть. А вони починають якісь мутки мутити з тими грошима, там якісь незрозумілі договори укладати з незрозумілими фірмами і так далі. Бо ну, чим більше таких речей буде, тим менше люди будуть донатити. Це просто відбиває. Вони вбиваються. Вбивають. А другий момент ви не бачили теж в тому, на рахунок донатів, як два хлопця і жінка, типу, по Варшаві, ну, з нашими прапорами, з тими, не бачив, ходили, типу, збирали гроші, ну, і тут небайдужий прийшов, почав знімати, там теж розкрутилася така історія, ніхто нічого нікуди не передавав, вони просто собі збирали гроші. Ну, на життя, тобто, але це, ну, наші українці, ще раз говорю, вони всі мають розуміти, ну,
От як сказали перед тим, що не обов'язково там, якщо не довіряєш якимось фондам чи тому, зараз мені здається, вже в кожного є знайомі, які там. Але через таких людей втрачається довіра до донатів, довіра до великих організацій. Так. Хтось один постимульку, що протула там щось мутить домовно, вже все. Про квартири останнє було. Притулі не скидаю. Ну то добре, ну як ти кажеш, типу, дай своєму кому свату брату збери, відкрий збір. Ну, тут важливо, говорю, щоб таких кейсів було якомога менше, бо воно реально в людей відбиває бажання відбиває донатити. Бажання, тут прозорість, звітність і чесність. 100%. Зібрав, показав чек, сфоткав машину, передав, дякую. І нехай люди думають, що це хейт, популізм, але ти просто прозвітував. Ні, ну, але ти зробив молодець, свою, білайк. Зробив дію, і багато навіть тих же блогерів, подивися, виїжджають, і там Донецька область сюди передають, ну, але вони роблять щось корисне, це не то, що там хтось сидить на дивані і парафіниться, все, вони роблять дію, а чи вони там популяризуються, чи ні, вони дію зробили. Там, вони там привезли і доставили самі, все, крапка. Знову ж таки. А хейтять ті, хто сидять на дивані, просто цей. Так. І такий ще, і знаєш, типа хаває там бутерброд, а 20 гривень, вова, блин, ну, типа, ну, це ж так воно є, ну, що ми. Більше на сигарети або пиво просрав. Витрат. От так і є. Підріжете. Так, ефірний час підходить, ну, дякуємо. Так. Тому що ми розкрили трошки ту тему. Ну, і так, і пожартували трошки. Так. Завтра до тебе наберуть. І скажу, що нема є компромат. На тебе є компромат. А якщо до когось почнуть писати, то знаєте, це Олег запустив свою сторінку. Дякую. Дмитро Посипанко, політичний оглядач. Дякую. Дякуємо.